забезпечити мир, злагоду, стабільність та спокій. І ми з вами зробили багато для того, щоб Україна була об'єднана, щоб Україна була захищена, щоб безпека України не ставилася під питання. Прийшли до висновку, що цілісність України і єдність. Спасибі. І вам спасибо за сотрудність. Впевнений в тому, що ви залишаєтесь патріотом України.